дуже важко. Важко думати, важко повірити, важко зміритися, важко говорити. Були знайомі з Дмитром, небагато, але знайомі. Я мав честь вручати йому перше офіцерське звання. Ми сьогодні прощаємося з героєм України, з офіцером Дмитром, який віддав саме дороге, що в нього є, його життя. Заради нашої України, заради нашої перемоги.